Це нова серія у нас на каналі про нашого Мерседеса. Відео не виходило приблизно 3 тижні. На це є вагома причина. По-перше, у нас проблеми з електропостачанням. У нас приблизно на день 2-3 години є електроенергія, а більше немає, по суті. А по-друге, в нас почалися проблеми з цим коритом, Мерседесом. Що у нас сталося? У нас на нім стуканув мотор. Просто тупо відригнув. Все, він стучить. Моторове хана. І ви спитаєте, як же це могло статися? Ми ж його відремонтували, все чітко, він їхав, катався, да, все було класно, прекрасно. До нас приїхали люди, дивилися на нього, навіть каталися. Я на нім від'їздив за 2 тижні, і все було добре. Але в один момент просто почалися проблеми з тиском масла. Просто тиск масла появлявся, потім пропадав, потім він почав підстукувати. І тепер до нас приїхав чоловік на нього глянути, але ми вже казали, що мотор вже під ремонт, тому що проблеми з тиском масла, він трошки піддимлює. І він як почав стучати, то капець. Ми виїхали, просто на нім проїхали метрів зо 5, і він почав стучати. Все. І Мерседес так тут став. Ми його сюди затягнули, все, він тут стоїть. Ви можете подумати, що ми якесь масло плохе залили, що, коли замінювали масло. Я зараз вам навіть покажу. Масло ми заливали не саме дішманське, не саме плохе. 919 гривень ми дали за 5 літрів масла, 10 В40. От така фірма. Масло це хороше. Там було з маслів, було за 600 гривень, за 800, це за 919 там і за 990. Це відоси через пару днів у тебе будуть писати, що рекламу робиш. Типу зробиш рекламу масла. Ні, це не реклама масла. Я вам не рекламую масло, тому що обичне масло. Ну, це вище середнього, я би сказав, ну гай, середнє масло. І не плохе, і не саме лучше. Коротше, суть не в тім, масло тут не при чому. Як вияснилося, ми коли купували цього Мерседеса, тиск масла був, він не димів аж так, там трохи пару було, ну він не димів. Мотор робив рівно, просто він тупо не набирав обороти, того, що була пробита кришка трамблера і паливна суміш не була правильна. А ми, коли просто замінили масло, коли ми вже почали замінювати там бронепровода, свічі, одне друге, я вже такий думаю, давайте замінимо масло, що там, вже тих 900 гривень, але буде машинка обслужена більш-менш. Ми замінили масло, і як вияснилося, по ходу то масло було або мінеральне, або просто в нього долили присадок, і все. І машина перестала диміти, і нормально робила, і все чітко було. І коли ми просто замінили масло, як ви всі знаєте, що після мінерального масла або після присадок вже мотор відправляється на капіталку. І от ми замінили, улили це масло, а як ви знаєте, 10 В40 воно має консистенція в нього, воно рідкіше просто, чим мінеральне і чим вже з присадками. Тому що присадки лиють для того, щоб згустити масло, щоб воно було гуще, щоб підняти давлення, щоб воно не диміло. Ну, ви самі це все знаєте. Так само мінеральне масло лиють для того, щоб мотор був бодріший. Во! Дізельне масло. От і могли сюди дизельне, мінеральне, дизельне могли теж влити, для того, щоб просто підняти компресію, підняти тиск масла і щоб мотор не димів. А ми залили просте стандартне масло, тиск пропав, елементи не змащувалися і моторове, все, моторове амба. Мотор прийшов, моторове хана. Ні, просто нас трошки... Да, я не звинувачую там тих, хто нам продав того Мерседеса. Може, вони самі не знали про це. Але нас трошки сильно... От так. От ви скажете, ой, ви перекупи, мусите страдати, так вам і треба. Тому що ви любите легкі гроші. Беріть, пробуйте. Спробуйте поїжте цього хліба. От ті, хто так кажуть. От, ладно, ти купиш одну машину, ти на ній можеш 50, 100, 200, 300 доларів заробити. Так купиш другу, третю, четверту, ти на ній заробиш. Такий і купуєш ти, наприклад, вже 5-ту машину. Такий, це ж хороший варіант, блін, там 550 баксів, машина на ходу, що там настроїти смесь, там поміняти ту кришку, одне, друге, і можна на ній реально за 300-400 баксів заробити. Тут ти міняєш масло, в тебе не стає тиску, в
тебе стираються вкладиші, стираються пори колінвал, вкладиші провертає, мотор починає стукати. Ще як покаже братську руку, от то буде взагалі веселуха. І все, і считай, ти попав. Ти просто в нього влив у цей мотор бабки, того, що масло воно стоїть гроші. Так само кришка трамблера, бронепровода, свічі, то все, що ми міняли, навіть той карбюратор. Ну, це по мелочі, але воно тягне реально гроші. Плюс-мінус воно під $100 витягнуло. Я ще не підсчитував точно, я підсчитаю і вам скажу. Тобто ми просто влили у цей мотор під $100, а він відригнув. І так буває, так. Да. На одних можна заробити, а якщо можуть на вас заробити, то і все. Так що, пацани, якщо є реально дешевий варіант, перевіряйте його максимально, просто. Тому що може бути такий самий варіант. Ви можете просто про це не підозрювати, замінити масло, а там якесь воно темненьке, ріденьке, а поміняю вже. Ви просто його міняєте і у вас через 100 км мотор відригує. Коли є такі тачки, з ними треба бути дуже акуратними, їх провіряти і... Блін, я не знаю яких. Ну от реально, ми його провіряли. Там компресія була, тиск було, все було абсолютно. І мотор відригнув. Що ми з цим Мерседесом плануємо робити? Я вже шукав на нього мотори. Мотори на них 10, 15 тисяч, 8, 6. Навіть є за 6 тисяч робочий повністю мотор, 2-літровий М102. Я вже думав замовити, але вже всипати в цього Мерседеса гроші я просто не бачу сенсу його робити. Тож, ми його виставляємо в такому стані. Він запускається, але він стучить, все. Ми його виставляємо на продаж, на обмін, на продаж, і може нам щось запропонують, може якийсь буде варіант. Так що не купуйте такі корита, як ми, ставтеся до цього акуратно, тому що це ваші гроші і час. Так, саме головне – це час. Гроші можна заробити, в принципі. Да, його можна відремонтувати, але прикол в тім, що ми на нім втратили місяць часу просто на цій машині. Тому що вона вже стоїть на Олексі і вона не продається. Тому що вона, по суті, не на ходу. Факт, що якщо поміняємо мотори, вона раз і продасться, так сказати. Теж правда. На ній був би сенс міняти мотора, я думаю, якби вона була по переоформленню. Ну так як вона по техпаспорту, це зараз їздити, шукати власника, це взагалі не має ніякого сенсу. Так що, пацики, не потрапляйте на такі уловки, так як ми попали, по суті. Ну ми самі винні, бо ми не догледіли. Просто ми десь в якийсь момент розслабилися, побачили, о, це Мерседес, це ж така пушка за $550, то це треба брати. І все. Да, ми самі винні. Ми це признаємо, ми це розуміємо. Так що виставляємо його на продаж і зараз по щелчку пальця ми перенесемося в той момент, коли на нього приїде хтось глянути, або коли ми щось придумаємо, якусь нову тему, або знайдемо якусь тачку. Так що погнали. Все, машина продана.